Всім привіт! Настав вересень, і разом з ним до гри додали нового героя місяця. Зустрічаємо Ареакса. Герой стихії льоду з класом Мах. Має дві пасивки. Супротив до води, ну тут все зрозуміло, а також має захист від блокування особливого навику. Ніякі ельфріки, Пітерси і Мікі, ну і тому подібне, не зможуть відтермінувати нашу ульту. Єдине, що на нас працює, це зріз мани, а також її набір та регенерація. Тобто, при зустрічі з цим героєм потрібно або його вбивати, або ж використовувати таких героїв, як Протей і йому подібних. Тепер перейдемо до особливого навику. Тут наш герой дуже схожий на відомих нам Хуфу та Снеферу. Топові масовики з диким уроном. Маємо повільний набір мани. Шкоду по цілі у розмірі 380%, яка може проходити через всіх стоящих разом ворогів. Також вибрана ціль на протязі двох ходів буде отримувати шкоду від морозу від 374 до 600 одиниць шкоди, в залежності від прокачки героя та загону, який буде використовуватись. Ну і звісно, зв'язок стихій плюс 10% до регенерації мани для всіх героїв стихії льоду. Ну що я можу сказати? Звісно, до Хуфу наш герой не дотягує. Порівнюючи цих двох героїв, Ареакс слабіший і не зможе у захисті видавати таку шкоду, як і Хуфу. Хуфу наносить більше шкоди, а також має шанс 70% нанести додатковий урон по героям. Ареакс, на жаль, не може цим похвалитися. Але це не означає, що герой слабкий. Він має перевагу пасивки, який начхати на блокувальників особливого навику. Так, шкода у нього менше, але в атаці герой використовується у парах з іншими героями. І тому Ареакс буде наносити солідний урон у поєднанні з Кирюхою та стихійним бронерізом. Герой чудово буде грати на швидких режимах, як в захисті, так і в атаці. Так, звісно, якщо ви донатите, у вас є купу Хуфу та Снеферу, то можливо він вам і не потрібний. Але для початківців та середніх гравців дуже гарний масовик. Якщо ж слухати всіх підряд, то я, мабуть би, мав би лише декілька прокачаних п'ятірок, і на цьому все. Кожен сам вирішує, потрібно йому качати героя чи ні, і куди він буде його використовувати. Для мене герой класний, і шанс піймати його набагато більший, ніж того самого Хуфу, на якого я можу полюбуватися лише у команді суперника. На цьому у мене все, друзі. Своє бачення, звісно, залишайте в коментах. Всім гарних призивів і доброго настрою!